Немає там людини, яка б відображала інтереси наші, якраз ліквідатори, розумієте, чим сказали? А вже можна було починати платити. Так. І потому вони 4 числа знову ж таки звітують. Ну, конечно же, їх так треба. Бюджет надо 71 на місяць 71 мільйон. Гривень, так? Если посчитать 71 миллион гривень, это ж те же самые, получается не, больше 7 миллиардов. Післязавтра, 4 числа, треба їхати в Київ. Хоть як не як би нам не було представників, але туди треба їхати. Все одно. Треба їхати. От ми зібрались по цьому поводу. І треба вирішити, хто поїде. І треба зібрати кошти на дорогу. Давайте вирішимо, скільки, хто поїде. Скільки чоловік? Я так думаю, що на автобус 17-18 чоловік нас не збереться. Была встреча у Репьева, приезжало полтавское руководство. Обещали, что 28 числа они будут рассматривать наш вопрос. Но никто не рассматривал, все затянулось. И теперь решили 4 числа ехать опять под Кабмин. С вымогами, чтобы восстановили нашу пенсию, которую они незаконно забрали. Постановой 12-10.